Автопарк запорізьких рятувальників поповнився новою пожежною автодрабиною. Спеціальне авто головному управлінню ДСНС України у Запорізькій області передали представники однієї з громадських організацій Запоріжжя. Завдяки тому, що японці, литовці, поляки – це ті дистрикти, які знаходяться в інших країнах, вони зібрали кошти, написали грант, вони закупили цю пожежну машину і передали її Україні, дистрикту нашому, а ми вже передали нашому обласному управлінню. Спеціальний транспорт обладнаний висувною драбиною висотою в 30 метрів, що дозволить рятувальникам дістатися до 9-го поверху багатоповерхівки. Даний автомобіль він більш маневрений, ніж ті автомобілі, які у нас є на озброєнні, більш швидкий на розгортання. Це, звісно, прискорить роботу по рятуванню людей. У нас 8 підрозділів в головному управлінні в місті Запоріжжя знаходиться. По нормам належності в кожному підрозділі повинна бути така автодрабина. А на даний час в нас їх з цією автодрабиною буде становити всього лиш 7. Ще нам недостатньо, дуже би хотілося мати автодрабини з висотою стріли, вильоту стріли 50 метрів.